Чекайте, зараз музика буде, все буде. Бачу до свята готові і лозуни яскраві. Ну то що, розпочнемо перегляд програми? Так, от так. Хто у вас старший? Ось Віктор Морозов. Морозов. Товаришу Морозов, прошу. Ви маєте перше слово, відкривайте. Просимо. А вас тут вложу просто. Добрий вечір, шановні друзі. Я дуже радий зустрітися з вами. Мені подвійно радісно, що я нарешті повернувся до рідного міста після майже 10-річного перебування в Чернівцях. І я хотів би розпочати цей виступ піснею, яка присвячена нашому прекрасному місту і вам, любі львів'яни. Це пісня на вірші видатного українського поета Василя Симоненка, яка має назву «Український лев». Просто байстрята, є леви, що мурликають, наче коти. Боже, вільно, байдуже облизують грати, ще й пишаються з власної сліпоти. Боже, вільно, байдуже пишаються з власної сліпоти. Але думать про них я сьогодні не хочу, бо мені видно трішечки того везло. Я побачив у Львові Шашкевича очі, кривоносові плечі, франкове чоло. Я побачив у Львові Шашкевича очі, кривоносові плечі, франкове чоло. Сивий Львове столице моє, центре моїх радощів і надій. Вибухає душа, я тебе розумію, але любове хоч трішки мене розумій. Вибухає душа, я тебе розумію, але любове хоч трішки мене розумій. Все, дякую. Наступну пісню я завжди виконую з великим хвилюванням і з великою відповідальністю, тому що присвячена ця пісня дуже болючій, дуже важливій для нас всіх проблемі збереження рідної мови. Написала пісню на вірші київського поета Івана Малковича, який, на мою думку, є одним з найцікавіших представників
молодої української поезії. Вірші взяв з його другої книжечки «Ключ», яка вийшла в цьому році видавництвом «Молодь». А сама пісня навіщо Малковича, яка, до речі, мені дуже приємно це згадати. От завчора в популярній телевізійній програмі «Відомий» було сказано, що вона зайняла, війшла в п'ятірку найкращих українських пісень. І отже, ця пісня називається «Напучування сільського вчителя». Thank you.
тішить мати втрати мило дуже. Отака історія, пісні ніхто не віє. Витоптали землю кляті яничари, плаче в полі вітер і сліпа бандура. Отака історія, українська дума. За кровну справу здобували славу, закотили долю панові під лаву. На столах у глеках крові чорні вина. Отака історія, отака хостина. Стеклі та запеклі засвітили в пеклі, насукали шнурів, пов'язали в петлі. Хто пішов під кулі, хто в полярне сяйво. Отака історія, вивчити не зайво. Димом порохами поміж реп'яхами нашими гріхами, ті зреклися мови, ті зреклися роду. Отака історія рідного народу. Виктор Морозов. Виктор Морозов. Прекрасно звучите зі сцени. Ну, фактурний, симпатичний. Ми дуже прихильно до вас ставимось. Вікторе, Вікторе, прошу ближче. Тільки ви знаєте, якось дуже вузько. Вузько. Однобічно. Я особисто не відчуваю масштабності. Ну, не відчуваю все.
Нема що охопити, проникнути, заглибитися. Одним словом, Віктор, я вірю в ваші потенційні можливості. Юрію Павловичу, за вами слово. Хорошо. А що нам казати? Поміняй ще застою. От, примеру, ці, поміняєш, Леве. Грати лежить. Чули? То вірші Василя Симоненка. Да, ну ми розберемося з тим Симоненком. Навіть непонятно, чого не грати лежить. На що ж ви намікаєте, а? Що вже даже Лева нічого їсти, а? Нехорошо виходить. По-моєму, даже накльоп на существуючу действительность, а? Або це ваше скигління насчет українського язика. Не вижу проблеми. Преса, да? Ну, ви чувствуєте разницю. Преса і естрада. Преса у нас лімітована, а естрада поки що ні. Да, так що... Ну, от примеру я. Говорю свободно на українському язикі. Ніхто не мішає. Хочу говорю, а хочу не говорю. Юрій Павлович, справа не в цьому. Вікторе, ну справді, ви ж талановитий чоловік. Ви ж можете, ну ви знаєте, як ви можете. Преса, телебачення ваше. Ви справді звучите божественно. Але явно ще живете в застійній епосі. Ну я особисто не відчув жодних ознак перебудови. Але я чомусь вірю, що саме ви станете стержнем програми. Ідіть, Вікторе. І перебудовуйтесь, Вікторе. Ну я ж прихильно, Вікторе, ідіть і перебудовуйтесь. А то репертуарчик, відверто скажемо, нафталінчиком попахує. Так, Вікторе, є це, є. Прошу, ідіть і перебудовуйтесь.